Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Ви знаєте, країна, яка несе розруху і грязь, при цьому розказує про те, що Москва буде розцінювати використання Києвом снарядів з урановим наконечником для танків «Леопард-2» як применення грязних ядерних бомб. Я, звісно, сказала, що не психуйте, ми помиємо, але питання в іншому. Бачите, от знову ж таки, вони скільки півроку назад намагалися переконати ООН в тому, що якісь грязні бомби виготовляються в Україні, тепер вони нарешті щось знайшли, до чого можуть придовбатися. Знаєте, в літературі, в кіно є там 6 класичних сюжетів, да, на підставі яких можна будувати сценарій. От у Росії є там декілька, виходячи з її інтелектуального сьогоднішнього стану, декілька класичних сюжетів, які вони постійно пробують продати світу. Біолабораторії з бойовими білками, да, ну ви пам'ятаєте всі ці історії. Нацисти, ну яких крім Росії, тому що нацист нациста не бачить, тому що він і є нацист. Да? Ну, тобто, ти чим хворий, ти того не бачиш. Безумовно, тому що ти себе вважаєш антифашистом, да, там, чи антинацистом, з'являючи, по суті, класичний образ нациста. Вони говорили про ці брудні бомби, вони говорили про використання найманців, там, тисяч, десятків тисяч найманців. Вони постійно навколо цих сюжетів ходять, да? І це вже знову ж таки зрозуміло для всього світу, що на це реагувати не треба. Я вам ще наведу певні приклади. Декілька днів тому є такі в них суб'єкти, ми їх просто аналізуємо постійно, бо це важливо, тому що профайлуємо, бо безумовно будемо потім ефективно працювати з точки зору, коли вони будуть сидіти на скам'ї підсудних, треба буде ефектно проводити публічні слухання, да, щоб можна було підсвітити їх зі всіх сторін, треба набрати певну фактуру. От є такий суб'єкт Нарышкін, да, він очолює службу зовнішньої розвідки Росії. Він на повному серйозі говорить, дивіться, українці складують арсенали зброї на АЕС. Ну, вони ж так робили на ЗАЕС. Ну, вони це робили. І це зафіксований факт. І візуально, і навіть дивною комісією. Дивною комісією МАГАТЕ, яка приїжджала на ЗАЕС і так далі. Тобто є конкретний факт встановлений, що схвилювало міжнародну спільноту, в тому числі нуклеарну спільноту і так далі. Всі це побачили і так далі. І тут він виходить і говорить, дивіться, вони там ховають зброю. Ну, безумовно, цього не, це нонсенс. Ми ж прозоро, ми ж все робимо прозоро. Я ж кажу, чому їм тяжко пропагандистськи щось десь продати? Тому що ми прозоро все робимо. І ми говоримо, добре, у нас же тут є представники МАГАТЕ. Дивіться, всі станції відкриті. Вони приїхали, і буквально через 2 дні після цієї заяви Нарышкіна пан Гросі чітко говорить, так, ми проінспектували, ми залишили там своїх людей на всіх станціях, які є в Україні, Хмельницька, Ровенська, Південно-Українська і таке інше, і побачили, що немає ніякої зброї. А ми ж не дикі люди, да? Ми ж не росіяни, ми ж не можемо собі дозволити такі ризики, да? Якісь арсенали тримати на АЕСах. І все, і на цьому. Далі беремо наступного суб'єкта, дуже дивну людину під назвою Захарова. Вона що виходить? Вона каже, дивіться, ми вважаємо, це після 11 місяців війни в Україні, такої геноцидної, конкретної, коли ви нас масово вбиваєте і таке інше, танки використовувати, тисячі танків, яких ми знищили. І вона виходить і говорить, дивіться, ми побачили передачу танків, рішення про передачу танків Україні, і ми вважаємо, що це є підтвердженням негайної війни проти Росії. Зарані спланірований. Так, західні країни. Ви розумієте абсурдність? От ви розумієте, чому я постійно говорю, та нема з ким говорити, і президент про це говорить, та нема з ким говорити. Ну як можна з цією особиною говорити? Скажіть мені, будь ласка, щоб що? Ну це ж дивна істота, яка знову ж таки треба фіксувати, обов'язково профайлувати і фіксувати. Це важливо, тому що вона займає офіційну посаду. Вона, Нарышкін, Патрушев, да, які воюють невідомо з ким, вбиваючи при цьому конкретних людей. Вони розказують якісь казки. Я розумію, чому вони це роблять в себе, да, тому що людей немає розумних там. Там можна впарювати все, що завгодно. Але навіщо вони це роблять для зовнішнього ринку? Тому що це ж дивно виглядає. Ви 11 місяців використовуєте масштабно танки. Тисячі вже знищено.
тисячі ви підвозите і таке інше. А тут хочуть надати Україні можливість захистити суверенне право жити так, як Україна хоче. І ти кажеш, що це доказ після 11 місяців повномасштабного вторгнення. Пане Михайле, так я ж тому і питала у вас, бачите, за Донецьку-Луганську область, тому що вже вчора Путін вийшов до нібито студентів, ніби Путін вийшов і сказав, що тепер же цель СВО – це защита самої Росії. Да. Чесно кажучи, я не готовий навіть так швидко переключатись на підсвідомість цього суб'єкта, тому що він абсолютно щирий в конкретному. Йому треба вийти і сказати одну річ. Не треба придумувати обґрунтування геноциду 21-го сторіччя. Треба вийти і сказати, так, я прийняв рішення, тому що дуже ненавиджу українців, я прийняв рішення вбити максимальну кількість людей іншої країни, громадян іншої країни. Оце єдина дійсна ціль так званої СВО, ну чи війни проти України. Немає інших ніяких цілей, немає ніякого захисту Росії. Ну це трошки виглядає, це як, знаєте, це як Сталін, який не встиг напасти на нацистську Німеччину, тому що Німеччина трошки раніше напала на тоталітарну СРСР. Ну це так само виглядає. Тобто ми напали чомусь на Європу, яка абсолютно не накопичувала зброї, не проводила якусь мілітаризацію, на відміну від, я ще раз кажу, середини 40-х минулого сторіччя, чи там початку 40-х. Не накопичувала зброї, не мілітаризувалась, взагалі жила відкрито, кордонів немає, вкладала гроші в технології, в нанотехнології, думала про те, як ресурс життя продовжити, щоб людина жила не 67-78 років, а жила там 90-110 років і так далі. Тобто вкладалось в інший тип життя. І тут людина, яка залишилась десь там в середині 60-х, марить оцею величністю Російської імперії, приходить тебе вбивати і каже, ми напали, тому що, ну, тому що ми зберігаємо Росію. То ви знаєте, він має продовжити свою думку. Він має сказати, тому давайте так, ми готові переговори вести. Ми на цих переговорах скажемо, що дозвольте нам вбити, ну чи зарізати, там півтора чи два мільйони українців, а після цього ми дійсно там про щось домовимось. Ну це ж так виглядає, правильно? Просто ми робимо вигляд, що ця людина розуміє, що вона говорить, а вона маскує те, що вона на самій справі хоче сказати. І там є ще більш цікава річ. Там є ще фраза, що в Україні використовуються заградотряди, которые убивают украинских солдат. Они вообще там всех убивают, себя уничтожают, ракетами свои дома уничтожают. Тобто, розумієте, президент Зеленський вчора сказав, він жодного сенсу не бачить для розмови з Путіним. Тому що людина, яка оце говорить, ну там треба, щоб інші люди з нею розмовляли, це ж очевидно. Я просто не дуже як офіційна особа можу так говорити, дозволити собі так говорити, тому що ми не можемо дозволити ображати, це ж публічний простір когось, да? Але ви знаєте, це неможливо. Людина живе в іншому вимірі. Вона це робить щось, да? Вона там вбиває масово своїх громадян, вона вбиває масово громадян іншої країни, і вона говорить, і причому вона це почала робити в 2014 році, тому що до 2014 року тут був абсолютний щасливий простір. Фіксуємо це, на відміну від Росії. Абсолютно щасливий простір. Так, у нас були певні конфліктні ситуації, але ми прозібрались, правильно? Бо це наша країна. Він прийшов нас вбивати в 2014-му, вбиває зараз, і продовжує казати, що це ми самі себе вбиваємо, нищимо, підриваємо свої лікарні, в які до цього вкладали великі кошти, щоб вони були сучасними, на відміну від російської периферії. Тому немає з ким розмовляти з Росією, немає про що розмовляти, і є єдиний спосіб нарешті отримати цілковитий європейський мир. Це знищення російських збройних сил на окупованих територіях України.